Всім привіт! Що у нас? Сіно закінчується. Їдемо за сіном. Прицепчик наготували. Мотузки, не знаю, влізе. Плануємо хоча б 30 тюків спробувати люцерни вмістити на прицепчик. Так що зараз їдемо. Кілометрів нам їхати 22-23 десь кілометри. Ну там покажемо, куди ми приїдемо приблизно. Як трошки загрузимо і що з цього вийде. Все. Поїхали. Благополучно. Дуже багато наперли сіна. Виходить 40-41 тюк вліз. 41 тюк. Прицепчик, звісно, по нашим дорогам їхати. І там такий від них підйом буде дуже такий крутий. Ну, коротше, нормально. Прицепчик, в принципі, справився нормально. Сіна люцерна. Ну, і люцерна так з різнотрав'ям попадається. Тюки такі. Від 15 кілограм так до 20 в районі, ну може там кілограм 17-18. Ну такі, ми раді інтересу кинемо на ваги пару тюків, щоб хоч знати, яка вага тюка. Коротше, що у нас тут по сіну залишилось? Трошки вон свого залишилось. Оце все це на підстилку піде. Свого залишилось так трошечки. Ну коротше, будемо вигружати. Так, друзі, будемо розгружати сіно. Ми їздили, забирали біля Мерефи, Яковівка. Яковівка там населений пункт біля Мерефи. Дякую. Це друг той людини, яка осіміняє нам коров. Коротше, гарне сіно, в принципі, я задоволений.
годуємо. Там казав, скільки треба на корову. Оце на корову треба десь тюк на день. Хтось каже, хтось мені писав там, по-моєму, в тіктоці, що на день треба не тюк, а пів тюка на корову. Ну це бред, не знаю. Я скільки оце годую. Тюк у день. Тюк у день. Ну може трошки менше. Ну рахувати завжди, якщо тюки отак от від 15 до 20 кілограмів, то треба обов'язково на корову тюк у день. Якщо тільки на зимовий період рахувати, то 200 тюків на корову, в принципі, нормального якісного сіна, це от з головою. Це от на зимовий період. Якщо годувати ще й літом, то підгодовувати пасуться, то мені десь на корову, якщо в тюках рахувати, то десь 300 тюків на сезон. Ну, я влітку мотоблоком то буду підкошувати. І, в принципі, давайте розгружати. Давайте розгружати будемо. І хочу з вами поспілкуватись на таку тему, як чим вигідно займатися. Бізнес на коровах. На коровах бізнес. Давайте поговоримо за це. Просто порівняємо з поросятами. Дивіться, от. Давайте порахуємо просто молоко. Наприклад, 15 літрів молока на добу. 15, так, це плюс-мінус. Ну, в принципі, можна отримувати такий результат по молоку. І давайте порахуємо. 15 літрів, якщо здавати, по 20 гривень продавати, багато не продає. 20-25, плюс-мінус, ціни то різні, абсолютно різні ціни у всіх. Ну давайте отак от порахуємо. Так. Ну виходить, що літр молока чи на день можна заробити 300 гривень на молоці. Треба коровки дати комбікорму на 5 кілограмів. 5 кілограмів дати комбікорму. Плюс-мінус біля того, давайте рахувати. Це я рахував комбікорм, якщо я сам це зроблю, вітаміни беру, мінерали, кислоти купляю. То це десь виходить комбікорм 10 гривень кілограм. І давайте ж отак от і порахуємо. 50 гривень на добу, це тільки на комбікорм. Так, беремо. Сіно. От тюк 100 гривень. Понятно, що в сезон можна купити дешевше. Ну давайте просто рахувати. Уже так плюс-мінус. Понятно, що дешевше, значить вигідніше буде. Ну давайте так, багато мені. Тіктоці понаписували, що у них сіно ще дорожче. 150 тюк. Люцерна по сезону там до 100 гривень. Ну коротше, всі ціни різні, але ну от. 100 гривень. Плюс комбікорм виходить 150 гривень. Половину відразу треба на корма віддати. Відразу. Плюс для молочки там різна дрібідень, яка теж коштує. Якщо займатися допомогу. Все на це не виділяти кошти, то виходить, що молоко трошки буде в якості хрома. Це, як би я вважаю, не дуже доречне. Тому давайте дивитися так. Що? Затрати навіть доходять до 200 гривень на день. А що ж ви тоді заробите? Плюс це ще не стабільно і так далі. Давайте ж за свиней, то багато хто і розказує, що свинями не вигідно займатися. Ой, друзі, вигідно всім, але давайте порахуємо. Наприклад, якщо свині з нормальною генетикою, нормально займатися. Подивіться, ми маємо такі цифри. Ми маємо живу вагу навіть зараз приймають по 70 гривень за кілограм. Ну, хтось скаже дешевше, але якщо у вас нормальні якісні свині, ви можете постаратись продати. То десь 70, в принципі, можна здати. Це живою вагою. Без заморочок. Здали живою вагою. І на цьому все. Так, дивимося. Рахую. 70. Щоб виріс кілограм живої ваги,
нормальною генетикою, з нормальним комбікормом, який я вважаю нормальним, і в принципі я по молоку це перевірив, виходить 10 гривень кілограм. 3 гривні треба годувати порося, щоб отримати 3 кілограми згодовуємо, кілограм живої ваги маємо. Це така максимальна конверсія. Можна добитись і 2,7 кілограма, і трошки менший розход, а рости буде трошки краще. Ну от і дивіться, складаємо порося 30 гривень грошима, кормом, комбікормом. Отримуємо 70. Ну вже це, якби клас тим, що зі свинями реально якось легше працювати, ніж коровами. Тобто, що не треба звинятися, поросяти, це поросяти. Так, поділочки, нормально наладити процес, і все супер класно. Ну от і бачите, а якщо здавати та продавати м'ясо м'ясо людям, своя клієнтська база, подивіться, що ми маємо. Ми маємо, друзі, 100 гривень кілограм. Ну, привіт на живу вагу. От то, порося десь 150 кілограмів, ну і десь 15. Понятно, що це брудні заробітки. Але 30 складаємо на годувар. От скільки? Ми маємо. 100 ми маємо. Розумієте? Понятно, що там є додаткові розтрати, так же з коровами, що додаткові розтрати є такими, що ми витрачаємо додатково. Ну, вони завжди є, чим би ви не займалися. Ну, я вам просто кажу, ну, ви бачите, наскільки різниця. Плюс, ну, що я бачу, що молочка – це не такий величезний попит на неї. Ну, звичайно, не такий. Важкувато її продати. Тримати якість дорого тим, що треба витрачатись на засоби гігієни, догляд, раціон і так далі. Саме молоко, молочка – це процес, який потребує от такої відповідальності, що тримати клієнта треба реально кожного дня, кожне доїння слідкувати за якістю корови. Поросям, наприклад, щось сталося, ви його зарізали, о, не планово, так сказати, заробили кошти. А з свинками, з коровами, якась хвороба, якийсь наступ, якась єруда, і ви попадаєте на гроші, перше, по-друге, друзі, ви втрачаєте заробіток. Мало того, що ви лікуєте. Ну, коротше, так і казати. Корова – це дуже важкий процес заробітку. Ви проходили з трьома коровами. Ну, я чесно, я просто в шоці. Що продати наскільки складно. У нас же ж молоко, ну, реально класно є. І на базарі стоїш, я довгенько так поїздив на базар. Я вам скажу, не було такого попиту. Ні в кого з молочників на ринку не було такого попиту, щоб от люди приїхали і в них швиденько все розібрали. З м'ясом інша ситуація. На ринку, у людей. Якщо у вас якісне м'ясо, то у вас руками і ногами відірвуть цей шматок, заберуть, куплять. Розумієте? Плюс оце сіно, що я зараз складаю, це катастрофічно важкий процес його заготовки. І я навіть не торгувався, мені людина сказала, 100 гривень на це більш-менш нормально, все класно, мене влаштовує. Все. Я розрахувався і поїхав. Я ні грама не торгуюсь з такими людьми, хто займається. Ну, бачите, от вам і заробітки. Ні, я не кажу, що корови погано, це класно. Я люблю корівок, я люблю цих тварин. Це треба любити цим займатися. Плюс у нас ціна 30 гривень за літр. Все одно скоро не
за горами буде 100 гривень банка. Перейду все одно з часом потім, що будуть з дому більш не забирати. Залишу бабусь таких, що до мене ніяк не доїдуть. Буду їм інколи завозитися, це по-любому. Таких клієнтів треба повертати, яким треба завезти, кого не має транспорту. Хто молодший, у кого є машина, всі перейдуть на те, щоб купувати в мене вдома. Я просто кажу, я буду цінувати свою працю по-любому. Пару курівок хочеться тримати, це класно. Тому що я вважаю, що на столі, коли молочка своя, вона цінується набагато дорожче, ніж та, що в магазині. Тому для мене це безцінний продукт на столі. Тому пару корівок треба тримати. От свинарство, кури, свинарство, це реально можна об'єми на цьому робити, працювати. Важко, тому що треба вкладатись фізично, вкладатись грошима, щоб це будувати приміщення сучасні, робити всі ветеринарні процедури, отримувати якісне здорове м'ясо. Так що, друзі, всім вигідно, хто б що не казав, мені там писав, а як м'ясо, воно ні по чому, як його подати. Друзі, свинина – це продукт номер один на ринку. Зараз просто треба ставати сучасно, закотувати рукава, брати камеру. Люди бачили і знали, що от ви ось такий, от Вася, Петя, Коля, Стас, Андрій, як це назвати, ви займаєтесь, у вас на черзі про Стаса водолагу, дізнався, що можна у вас свинку купити, що люди знаються. М'ясо м'якеньке, і воно відрізняється від того, чим виготовлена вода. Звичайно, у бабусь, у людей, які довго вигодовують, там кашками, різними ходами зі столової, воно трошки буде мати насичений смак більше. Але ніяк, не буде гіршим, ніж це 100%. Це то бред просто. Бред сумасшедший, що так сказати. Вітаміни в раціоні потрібні. От давайте тепер переключимо та поговоримо про подвійні стандарти. Я просто, коли Стаса був, там чоловік, що обрізав йому дерева, каже, що питав мене за корівок, дивиться бабошка Леоніда, всі ви його знаєте добре. І він мені, от, що треба, щоб корова оцінила. От опціон потрібно, щоб гуляло. От навколо сухіння, все тискається, все поливається і так далі. Я ж кажу, що основне це вітаміни у коровки, щоб вона опціон був збалансована. Я ж просто через це. Ну що, я знаю про що. Як повинна збалансована на опціоні. Добре себе почувають та стабільно дають молоко. І я маю не менші надої з простим коровом. 36 літрів не було, але було 28, було стабільно довго. В принципі, я задоволений. Ось були літрі, то це не супер. От ще бабушка потрібна, і витроли, думаю, тепер я поняв, звідки ноги ростуть, звідки ляда підтвердження з'явилися. А от які подвійні стандарти у людей. От людина, той же бабусько, наприклад, розказує, що все поливається, все навколо хімія. Рослини, засоби захисту рослин і так далі. Гербіциди,
Але ж, друзі, як можна на цьому акцентувати увагу? Так, це погано, я ж не спорю. Коли ми всі це їмо, це вже у воді, це вже в повітрі, це вже просто всюди. Це вже просто всюди. Так, вираза. Розумієте, всюди це нас оточує. Зараз вон ми за садком не слідкуємо, не обробляємо різними хімією. Ми маємо не дуже яблук врожай і все таке. Зараз все куди не плюнь, що ми їмо, має хімію. Що про це балакати? От корівкам, там той же Бобошко розказує, от корівкам буду сіяти зерно і старатись не обробляти. Ну, друзі, що той гербіцид, наприклад, зробить, коли він давно вийде з урожаю, коли ви, наприклад, оприскали гербіцид, там якесь добриво, до фази виходу в колос. Тому що ми трошки займались, батько ж фермер, сіяли постійно зерно, і якби ми трошки обробляли. Ми брали там хімію цю, ну, останні декілька років ми займались з гербіцидом, з добривом, до цього ні. Так в бур'яні стояла вся пшениця, комбайни, які приїжджали, хапались за голову і просто не хотіли нам обробляти нашу землю. І я ж за що це хочу вам сказати? Що це абсолютно нормально. Ви не знайдете борошна в магазині необробленого. Саме те зерно йде, може йти вже ГМОшне і так далі. Що про це балакать? Як це наші реалії нашого життя? Розсада, садівництво, городництво, все, що в городі, вся картопля, це все оброблено. Смисл про це балакати? Це погано, це все, ну, акцентувати, от я хочу, от це корівкам від цього погано, друзі. Та ми живемо в такій атмосфері зараз, що це все бризкається, а потім з дощем нас поливає. Ну, навіщо ці подвійні стандарти і про це розказувати? Акцентувати. Це от те саме, що от з вітамінами, з вітамінною базою. От коли він, наприклад, той же Бобошко, я нічого поганого за людину не хочу сказати. Класно, він молодець, веде класно канал, все класно. Він працює, він добився результатів. Я нічого не хочу образити людину. Але ж просто, коли він колить потім вітаміни, це нормально, це не хімія коровам. Коли вони не загулюють, перегулюють, ще щось. Коли він потім лікує, так і кожен, не тільки він. Це все нормально. Це все треба. Ветлікар каже, оце треба проколоти. Це... І всі колять. Всі лікують, розумієте? А чому погано, коли ти постійно даєш вітаміни, мінерали, амінокислоти в раціоні? Щоб у тварини на клітинному рівні, на клітинному рівні, тюки мої впали туди, було все добре. Тварина засвоювалась, їжа перетравлювалась, бактерії жили в кращому середовищі. Особливо взимку, коли дефіцит вітаміну D, без якого той кальцій, який би ви крутий не купили, він буде до одного місця. Хоч ви обколите ту корову цим кальцієм, але вітамін А теж в зеленій траві корова синтезує собі його. Коли вона пасеться. А коли взимку стоїть, ще без ну, не двигаючись, так сказати, маціону немає, що постійно гуляє, на вулиці якось провіюється. Просто розумієте, наскільки у людей подвійні стандарти? Вони кричать, це хімія! Навіть сьогодні я приїхав вже за сіном і кажу, купив свинку. Отака вага, отакий вік у неї, півроку, там 160, навіть більше у неї під 170 кілограмів. 160 це точно, вона важка, м'ясна. Ну то не важливо. Добре, це все прибираємо. Ні, це по-любому він тримає на хімії, розумієте? Це свиновод на хімії. Все зерно, запам'ятайте, все, що навколо нас, я зараз дихаю повітрям. Це хімія. Ми їмо в їжі вітаміни, мінерали якісь там, десь якісь амінокислоти, але є поняття незамінні, які їх треба в раціон, там лізин, метіонін, тріонін, там ще якось. І їх потрібно давати.
якщо ви хочете мати результат. І ми, розумієте, ми просто живемо. Ми не даємо 20-30 літрів молока, а тварина дає. І порося, воно росте, у нього інтенсивний ріст, у хорошо, у добре закладеного генетичної тварини йде суперовий ріст клітин. Білкова група потрібна, плюс вітаміни для того, щоб цей процес був максимально швидким. Все, ніякого секрету, я просто не розумію людей. Ну, добре. Я ж кажу, вони вважають, що це не можна їсти, навіть дивитись. Я там читав коментарі, на таке м'ясо, навіть не можна дивитись, уже вредно, так сказати, дивитись навіть. Та ви живете в такому середовищі, що це просто капець. Але ні, я піду в супермаркет, то така людина піде. Купи собі кетчупу, купи майонеза, купи якогось там, я не знаю, овочів якихось, любих з магазину. Там тих пестицидів, гербіцидів, там тої селітри, то тих хімікатів наперли, щоб зберегти оце, там нічого. Але ні, я ж нічого поганого. Ми теж, буває, щось їмо, та не щось, а купляємо в магазин. Ну я не бігаю і не кричу, це погано, це класно, хімія Ну я кажу, це такий бред, і я нікого не хочу образити, не хочу Леоніда Бабошка образити, нічого. Ну, у людей настільки, вони наступають на граблі, отак б'ють себе по голові, не формуючи тварині раціон, а потім бідкаються, а чого ж не осіміняється, чого ж не парується, чого ж непонятно, що з твариною виходить, а чого так, а чого в навозі вся зернова група, а чого? А то ж хімія, то я брати не буду, розумієте? А все навколо зерноотруйне? Можна, нормально. Кукурудза яка, як вона бризкається. Це соняшник той взагалі обробляється на стадії, щоб його перед комбайном якусь хімозою поливається, а потім та сімечка збирається. Так це ні, це класно. Всі макухою користуються, всі вийшли з чату, розумієте? І я просто, я ж кажу вам, я не розумію цього бреда. Коли люди просто включать мозок і почнуть нормально жити і не реагувати на такий бред. Якщо треба сформувати раціон правильний, його треба сформувати і годувати, і отримувати результат. Займатися генетикою, займатися нормальним раціоном по кормам. А не розказувати отакий бред. І саме основне, якщо у вас немає такого результату, як показує хтось інший, це не значить, що так неможливо. Це значить, що ви щось погано працюєте, що вам треба щось поміняти. Навіть я, коли купив от свинку, де гарантія, що у мене вийде з першого разу? Може ще буде другий раз, третій раз, може в мене буде невдачі. Не привід мені казати, Стас, ти у тебе погані поросята, я в тебе більше не візьму, це твоя вина. Ні, це просто діло випадку. Немає гарантії, що ця свинка, все буде у мене нормально. І в цьому немає нічиєї вини. Ні моєї, ні, ну може моя, що я там неправильно щось зроблю, неправильно там осімінація прийде, там неправильно буду годувати, ну неважливо, просто... Може бути все, що завгодно. Я буду ще раз пробувати, ще раз, розумієте як? От з коровами, в принципі, з трьома пощастило більш-менш нормально. Я ж от всіх трьох якби взяв. Рябіну по якій ціні взяв? По такій ціні і продав. Тиличок дуже гарно продав, я вважаю. Тому, а хтось каже, та що він там, та у нього з молочкою не вийшло. І сказати не вийшло? Вийшло. Я, в принципі, ми не виливали молоко. Ми його важко, переробка нам давала, але ми переробляли, як би там важко не було. Просто ми вибрали шлях зупинитись на двох коровах і пробувати себе займатися тваринами, ну, такими як свині. Може ще якісь додати, щоб такий як зоопарк, так сказати, був, щоб було нам цікаво, тому що любимо тваринок. І курочок хочеться, і шипуни оті у... Мускусна утка, ті. Ну, шипуни, мускусні утки, а індо утки їх ще називають. Ну, коротше, то неважливо. Будемо працювати, друзі.